Триває 122-га доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь на ротаційній основі виконують завдання з прикриття білорусько-українського кордону в Брестській та Гомельській областях. Зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів з території цієї країни. На Сіверському напрямку окупанти продовжують досконалення оборонних позицій в прикордонних районах Російської Федерації. Ворог обстріляв з артилерії позиції наших військ у районах населених пунктів Хрінівка та Янжулівка Чернігівської області. На Слобожанському напрямку противник вживає заходів з забезпечення своїх підрозділів боєприпасами, здійснює заходи з поповнення втрат. На Харківському напрямку ворог обстрілював позиції наших військ та елементи інфраструктури населених пунктів. На Слов'янському напрямку українські воїни зупинили спробу ворожого наступу в районі Богородичного та штурм в напрямку Мазанівки. Окупанти з втратами відійшли. На Донецькому напрямку противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів та проведенні перегрупування військ. На Краматорському напрямку ворог активних дій не вів. Здійснював обстріли в районах населених пунктів Маяки, Пискунівка та Сіверськ. З метою виявлення позицій наших військ та коригування вогню проводив повітряну розвідку БПЛА «Орлан-10». На Лисичанському напрямку противник обстрілював райони населених пунктів Вовчоярівка, Лоскутівка, Біла Гора, Верхньокам'янка, Верхньокам'янське, Виїмка та Золотарівка. На Бахмутському напрямку ворожі обстріли з мінометів ствольної та реактивної артилерії зафіксовано неподалік населених пунктів Костянтинівка, Покровське, Миколаївка, Вершина, Берестове, Зайцеве, Клинове, Нью-Йорк, Володимирівка та Іванодарівка. Наші захисники успішно відбили всі наступальні та штурмові дії ворога в напрямках населених пунктів Покровське, Нью-Йорк та Мар'їнка. Окупанти відійшли. З метою сковування дій наших військ ворог проводив демонстративні дії в напрямку населеного пункту Вершина. Також противник завдав авіаційних ударів вертольотами К-52 та Мі-24 неподалік Павлівки. Після відведення підрозділів наших військ ворог закріплюється в районах населених пунктів Сєвєродонецьк, Сиротине, Воронове та Борівське. На Південно-Бузькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на утриманні зайнятих рубежів. З метою виснаження особового складу та руйнування фортифікаційних споруд ворог обстрілював позиції наших військ із мінометів, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії зіткнення. В акваторіях Чорного та Азовського морів у готовності до завдання ракетних ударів по об'єктах на території України окупанти утримують два носії високоточної зброї. Сумарний залп складає до 16 крилатих ракет морського базування «Калібр». Особовий склад ворога деморалізований. Обіцяні величезні виплати за участь у бойових діях командуванням російських окупаційних військ під різними приводами не здійснюються. Окупанти продовжують зазнавати значних втрат в боях із силами оборони України. Разом переможемо! Слава Україні!